Співпрацю із НАТО обговорювали сьогодні в обласній адміністрації. Там губернатор зустрівся з головою представництва Північно-Атлантичного альянсу в Україні. Говорили про підтримку ветеранів АТО, родин загиблих, а ще психологічну реабілітацію військовослужбовців. Нею вже скористалися понад 700 представників Збройних сил та Нацгвардії в нашій області. Також ми обговорили програму переходу з військової кар'єри до цивільної, якою в Дніпропетровській області вже встигли скористатися близько 300 колишніх військовослужбовців. Зокрема, вони відвідували курси з управління бізнесом, безпеки та маркетингу. Це допоможе їм отримати кращі можливості при влаштуванні на нову роботу. Також це роз'яснення населенню, це консультативно-дорадча робота, а навіщо взагалі вступати і інтегруватися в НАТО, тому що для нас, для України, це є пріоритетним напрямком військово-політичного спрямування. Це єдиний наразі інструмент для забезпечення миру та спокою в Україні.